Якщо припустити, що сирський, правда, м'я сирський, а не просто сирський, то вся відповідальність за його ці якісь, типу, там супер втратні якісь операції, тобто вона так само лежить і на Залужному, тому що він був його безпосереднім командиром. Сирський підлеглий Залужного. Всі операції, які планував сирський, проводив сирський, реалізовував сирський, задумував сирський, вони всі здійснювалися за підписом і погодженням з Валерієм Федоровичем Залужним.